У Тернополі на бульварі Данила Галицького відкрили універсальний спортивний майданчик. Там зможуть займатися спортсмени літом і зимою. Проводитимуть також молодіжні спортивні змагання. Раніше територію на бульварі Данила Галицького не використовували. Відтепер там можна займатися різними видами спорту. Цей спортивний майданчик хороший дуже. Тут можуть грати і в футбол, і в гандбол. Хороший дуже. Перші враження досить позитивні, дуже хороше покриття, всі умови для того, щоб займатися. Можна використовувати тут все для баскетболу, для гандболу, для футболу, тобто можна використовувати, грати різні ігри. Тільки позитивні враження, нічого поганого не можу сказати. На капітальний ремонт спортивного майданчика використали понад мільйон гривень. Літом тут гратимуть футбол, волейбол, гандбол. Взимку на майданчику створять хокейне поле. До свята Дня міста Тернопіль отримав вже п'ятий такий універсальний спортивний майданчик для всіх ігрових видів спорту, але він відрізняється від попередніх майданчиків тим, що, по-перше, він є дещо більший, по-друге, він може використовуватись як літом, так і зимою. Ці борти призначені для того, щоб зробити повноцінну хокейну площадку. Я ріс на Східному масиві, я пам'ятаю добре це місце, яке раніше називали Коробкою. Коли ми були дітьми, ось та приходили зимою грати в хокей, літком займалися футболом чи іншими видами спорту. На жаль, багато років він не функціонував, зараз він відновлений, зроблений сучасними матеріалами. Все необхідне є для того, щоб займатися будь-якими ігровими видами спорту. На майданчику встановили вуличне освітлення. Поряд облаштували територію для масових фізкультурних занять. Не є стандартний майданчик. Стандартний майданчик мав би бути 30 на 60, тобто цей майданчик є 20 на 40, але він дозволяє проводити змагання. Це не є європейський стандарт, тому що його тут нереально, просто нам не дозволяли місце. Орієнтувалися ми на те, що був існуюча площадка, але все одно вона є збільшена, на 5 метрів вона стала довшою. Все, а решту, що стосується поля для міні-футболу, для баскетболу, ви бачите два поля поперек, вони відповідають стандартним розмірам. У Тернополі це вже п'ятий спортивний майданчик. Аналогічні комплекси відкрили на вулицях 15 квітня Вербицького, Пилипа Орлика, Старого Ринку.